Рання діагностика раку молочної залози рятує життя. Тернопільська обласна організація жінок-інвалідів «Донна» провела акцію, якою хотіла привернути увагу громадськості до проблеми раку грудей. Жінки роздавали інформаційні листівки на театральному майдані Тернополя, адже саме вчасне лікування врятувало життя кожній із них. Аналогічні акції до Дня боротьби з раком молочної залози проведуть у всіх містах України. Захворюваність раком молочної залози зустрічається 54 випадки на 100 тисяч населення. Щорічно в області діагностують рак молочної залози приблизно у 300 пацієнтів. На обліку у Тернопільському обласному клінічному онкологічному диспансері 2792 пацієнти. З них понад 61% живуть з недугою 5 і більше років. Тому завдання нинішньої акції – привернути увагу до проблеми жіноцтва, адже запорука одужання – рання діагностика. Жінкам необхідно звертати увагу найбільше це на самообстеження молочної залози, тому що 80% пухлин жінки знаходять самостійно. Тобто самообстеження проводиться щомісячно на 6-12 день менструального циклу. Крім цього, від 20 до 40 років жінкам обов'язково проходити щорічно УЗД-обстеження молочної залози. Пані Галина подолала рак 14 років тому. Допомогла підтримка рідних і віра в Бога. Сьогодні вона підтримує інших жінок, які у такій же ситуації, як колись вона. Закликає усіх, хто досі мало знає про рак грудей, обстежуватися і не легковажити зі своїм здоров'ям. Ми йдемо по вулиці і роздаємо маленькі ці лифліти, інформацію для людей, для жінок. Одна людина візьме, інша відмахується. Не потрібно. Самовпевненість, коли ти думаєш, зі мною це ніколи не станеться. А впевненість – це коли ти підеш до лікаря, ти обстежишся, і лікар скаже, в тебе все добре, ти здорова, живи і будь здорова. Піклуйтеся про своє здоров'я. Інформаційну акцію на театральному майдані організували члени організації «Донна», яка об'єднує понад 2500 жінок. Однак не кожна наважується вийти на центральну площу міста і заявити про те, що вона поборола рак молочної залози. В організації жінкам безоплатно надають імпланти і білизну, а найважливіше – підтримують добрим словом і порадою. Моя мама пережила велику страшну недугу – рак молочної залози і померла дуже в ранньому віці 50 років. І я дала клятву, що я буду допомагати жінкам, які пережили ампутацію груді, онкохворим. Рак молочної залози найбільш поширений не лише в Україні, а й у цілому світі. До кінця року у Тернополі має бути створене хіміотерапевтичне відділення, де жінки зможуть проходити спеціальне лікування. У минулому році було відкрите нове поліклінічне відділення онкодиспансера, де збільшилась кількість кабінетів, як ультразвукових кабінетів у нас три кабінети прийому якраз жінок з проблемами молочної залози, зменшилась кількість черг, це такий позитивний момент. Однак залишається і чимало проблем, зокрема із забезпеченням ліками. Зазвичай через недофінансування хворим доводиться за власне життя боротися власним коштом.